Доброго ранку, Україно! Ми забираємо інформаційну естафету у Гульсум Халілової і продовжуємо інформаційний ранок на телеканалі АТR. Це програма «Сабе» і мене звати Єлизавета Цереграцька. Зараз ми будемо говорити про тему складну і насправді неоднозначну. У гості ми запросили ветерана АТО Роман Базенко з позивним «Кіно». Доброго ранку, пане Романе. Спершу, ніж почати обговорення, давайте, власне, подивимося сюжет про те, власне, про що ми будемо говорити, і потім продовжимо розмову. Із прапорами ветеранських організацій АТО та без жодної політичної символіки. Попри рясний сніг, під будинком уряду з самого ранку зібралися близько сотні ветеранів та бійців АТО. Від уряду вимагають внести поправки до постанови Кабміну за номером 413. Вона в липні 2017 року заблокувала право атовців і сімей загиблих бійців на першочергове безкоштовне отримання земельних ділянок. Ветеран Володимир Чугай з Харківщини у 2015-му боронив станицю Луганську. Каже, землю поки так і не отримав. К этому времени уже были какие-то реальные сдвиги и показания того, что процесс идет, что-то делается. Но сейчас это полностью все заморожено. Ветерани вирішили прийти у день засідання уряду, щоб бути почутими. На Кабміні дослухалися атовців та внесли правки, які розблокують видачу землі. Повністю підтримую наших воїнів і вважаю, що правильний механізм – це дуже необхідно. Тому просив би підтримати цю проект постанови. Ветерани АТО роз'їжджаються по домівках. Кажуть, досягнули, чого вимагали. Відомо, що більше 50 тисяч ветеранів АТО хочуть отримати землю. Отримали близько 3 тисяч. Ельвіна Сейдбулаєва, Людмила Горпинич, Максим Кондратенко, Заман, АТР. Отже, підсумовуючи те, що ми щойно почули в сюжеті, скажу, що насправді картина виглядає наступним чином. У нас є певна постанова Кабміну, яка передбачає передачу у безкоштовне користування земель у випадку, якщо сумарна площа не перевищує 25% від площі ділянок, які продали з аукціону у попередньому кварталі. І от саме це маленьке таке незрозуміле широкому загалу уточнення, власне, і становить ту проблему, через яку люди не могли отримувати ці земельні ділянки по факту. Власне, тому і от відбулися мітинги. Звісно, що Кабмін одразу відреагував. Гройсман запевнив, що реакція буде, що відповідні правки там і постанову виправлять і все буде добре. Тим не менше, пане Романе, ваш коментар стосовно того, що от ви почули, що ви знаєте, що ви можете сказати? Ну, эта история продолжается просто соглашение всех преференций, которые наобещали, скажем так, атошникам в то время, когда произошел кризис и с армией были проблемы, с руководством это все меняется, становится, но в тот момент благие обещания, скажем так, до сих пор 90%, кого я знаю из ребят, прошедших там, скажем так, нелегкие прогулки, еще остаются мои собатальонники, мои ребята-побратимы, все, почти все. Кто-то все-таки, кому-то удается, потому что наш батальон представлен практически всей Украиной, всей областью. И есть, где помогают ребятам и главы, там, головы сержат, там, а есть, где ничего нет. Скажем так, я один из тех же. Тобто ви взагалі намагалися отримати цю земельну ділянку, чи ви ще не встигли? Тому що я знаю, що ви лише наприкінці минулого року повернулися з зони АТО. Мы подавали, ребята, которые вышли раньше, подавали документы, я еще нигде не слышал и не видел, чтобы кто-то сказал, приезжай и получишь. Я этим, не занимался плотно. Но, скажем так, по слухам, по тем ребятам, которых я знаю, а я знаю их много, потому что был там долгое время, очень мало тех, кто что-то получил.
Я вас зрозуміла. Ну, як і говорили ми в сюжеті, власне, ця інформація є підтверджена, що відповідне рішення вже прийняли у Кабміні. Зокрема, його опублікували на сайті урядового порталу. В нас є навіть скріншот, ми можемо показати, власне, де сказано, що постановою про внесення змін до стратегії удосконалення механізмів управління в сфері використання та охорони земель сільськогосподарського призначення державної власності та розпорядження ними закріплюється першочерговість забезпечення земельними ділянками учасників антитерористичної операції незалежно від площі земельних ділянок, право оренди на які було продано. Тобто саме той момент, який я озвучила на самому початку, якою була причина, чому власне люди не могли отримати земельні ділянки у використання. 25% визначалося, зараз ці обмеження зняті і нібито як все має бути добре. Ну, відповідно, ми будемо чекати, що справді люди зможуть отримати те, що їм належить по праву. Зокрема, от ще таку саму статистику на сайті урядового порталу вказали, що за 2017 рік було подано, якщо підсумувати взагалі, до 2018-го було подано понад 187 тисяч заяв на отримання ділянок. Ну, тобто, насправді, немаленька така кількість. І отримали, насправді, лише понад 90 тисяч з цієї кількості. Ну, тобто, це не так вже і багато. Ну, там, грубо кажучи, половина. Отже, ще питання, яке би хотіла з вами обговорити, оскільки ви людина, яка має досвід, яка була там. Власне, оці всі законопроекти, які зараз приймаються стосовно реінтеграції Донбасу, взагалі, яке ваше бачення, яке ваше ставлення, що ви думаєте з цього приводу? Ну, неоднозначно, скажем так, потому что практически все, что озвучивается нашими правительством, урядом, скажем так, я не замечаю, скажем так, каких-то... Есть моменты хорошие, есть какие-то, но большая часть все-таки того, что те ребята, которые пошли туда, те ребята, которые там прошли горнило, и их очень много, потому что туда стремились люди, не безразличные к своей стране, и шли они не за тем, что озвучивалось. Ну, обещалось, озвучивалось, а шли защищать свою страну. Шли защищать туда, несмотря ни на что. И очень плохо, что надобность это потихоньку отпадает, потому что переходят на контракты, как-то там все это. А те добровольцы, которые как раз участвовали практически во всех ужасных событиях того времени и до сегодня, скажем так, потому что ничего не меняется на передовой. Большая часть сейчас пытается чего-то добиться, и это беготня по кабинетам. То есть, получается, они сейчас вроде в роли просящих. Я считаю, что не должно быть такое отношение к ребятам, к их семьям, особенно к их семьям. Это некрасиво, по крайней мере. А уже все аспекты казуистики и благородных намерений, они, как известно, выложены дороговат, скажем так. Очень много тех, кто не нашел отклика, когда сам отдал себя полностью с душой ради своей земли. Пане Романе, скажіть, от знову ж таки, в цьому законопроекті, який зараз голосують, і зараз він викликає дуже багато розмов, мова йде про те, аби внести відповідне визначення Російської Федерації як держави-агресора. От ваше ставлення і ваша думка, це щось змінить по факту, от на передовій або, не знаю, можливо, там на міжнародній арені ставлення самих українців? Ну, з самого початку факт залишився фактом. Тобто Росія – це агресор, і у неї свої політичні ігри, но сама позиция нашего уряда, позиция правительства о том, что до сих пор это все лавируется, вернее,
петляется, выискивается какие-то там... Факт есть факт. Агрессор – агрессор. Почему это не происходит? По политическим мотивам, по финансовым, то есть зависимость. Все это заметно и очень бросается в глаза. А значит, не все еще так хорошо. Скажіть, будь ласка, от ви зараз повернулися. Чим ви займаєтеся тут, у мирній частині України? Большей частью схожу с ума. Потому что не могу бегать, не могу бегать, как бы выпрашивать. Спасибо ребятам, поддерживают друг друга, побратимы, но факт остается фактом. То есть очень много такого, что за 3 года, пока я был там, и нарушилось, и восстановить это, понятно, уже невозможно. Ну, скажем так, какой-то радушие, благодарности, типа, ты хороший, на все тебе, не получается. То есть то, что происходит, то происходит. Многие ребята и проблемы, и уходят из жизни уже после того, как вернулись оттуда, прошли, потому что неустроенность, дети, семьи, невозможность заработать нормально, чтобы не то что же жить, существовать. Ну, как-то так. А що стосовно проблеми з працевлаштуванням, ну, принаймні, ваші побратими, куди влаштовуються на роботу, чи це дуже важко зараз після війни? Очень радуюсь, когда ребята говорят, ну, многие все-таки находят свои, многие возвращаются к тому, откуда уходили, кто-то даже умудряется заниматься бизнесом в нашей стране, причем нормальным, потому что обостренное чувство справедливости у ребят огромное и неустроенность огромная. Помощи особой от страны мы не видим. Я думаю, есть люди, которые помогают при власти, скажем так, ну, номенклатурно. Но все вот эти вот законы, перезаконы и так далее, они не добавляют оптимизма. И очень много проблем таки остается. А на ваш погляд, чи є, я не знаю, потреба або така можливість створювати якісь організації, там, нехай з числа тих людей, які повернулися з АТО, аби от, власне, займатися такою реабілітацією, допомогою людей, які розуміють, які говорять однією мовою з людьми, які повертаються, які потребують цієї допомоги? Чи це неефективно? Эффективно, и надо это все делать. Мы разом шли на войну, разом пытаемся из нее выбраться. И это хорошо, потому что поддержка друзей как никогда сдерживает, помогает, добавляет сил и моральных, и физических. Вот недавно парень, который прошел с нами и горнило, Саша Балу, Царство ему небесное, недавно ушел из жизни, опять-таки от неустроенности и от того, что не смог вернуться оттуда. Война держит, и война все-таки накладывает отпечаток и на события, и на характеры, и на... Я считаю, что все это нужно, но не так, как... Это не должно быть для галочки. Лучше меньше. Лучше помочь эффективно меньшему количеству людей, но оно пойдет, процесс пойдет, и должно быть... Большая часть у нас опять все для галочки, скажем так. Я вас зрозуміла. Дякую вам за відповіді, за таку непросту розмову. Роман Базенко, ветеран АТО з позивним «Кіно», з нами сьогодні говорив. Ми зараз беремо невеличку перерву, після чого повернемося у студію і продовжимо говорити про актуальні теми сьогодення. Не перемикайтеся.